увійшла в десятку, вдумайтесь, в десятку найкращих спортсменів Європи у 2015 році. Це, до речі, відбувалося в місті Прага, Чехія. Ну, давайте вже тоді оголосимо її прізвище ім'я. Друзі, з нами сьогодні Олена Пакун, тому зустрічаємо саме її. Виглядає справжня така професійна повітряна акробатика. Ну і давайте під оплески проведемо. Дякую. Ну і звичайно, маємо надію, що наші